Вітаю, з вами телеканал «Відкрите». У студії працює Марія Требушенко та вся команда «Відкритого». І про головні події п'ятниці – далі у випуску. Більше не безкоштовні. З 10 грудня в українських крамницях заборонені поліетиленові пакетики задарма. Чергамбі. З 15 грудня в Україні стартує експериментальний проєкт – електронна черга перетину кордону вантажівками. Козацькі пісні відзначені ЮНЕСКО. На Дніпропетровщині їх співають лише три аматорські фольклорні колективи. 6 медалей різного гатунку привезли дніпровські бадмінтоністи зі всеукраїнських змагань у Миколаєві. І про це та інше більш детально. Більше не безкоштовні. З 10 грудня в магазинах України заборонені поліетиленові пакетики задарма. Тепер за пакет маєчка доведеться платити. Крамниці, які проігнорують заборону, сплатять штраф. Як на кінець епохи безкоштовного поліетилену реагують покупці та чи є альтернатива пластиковим торбинкам, наша Ольга Величко розкаже. Час безкоштовних торбинок, більш відомих у народі як маєчка, закінчився. Відтепер маленькі поліетиленові пакетики тільки за гроші. А що, платні, так? Да? О, ми знайшли вже назад, без них обійдемося. Правильно, щось треба робити з цими пакетами. А ви бачите, у мене свій, лишнє платити не збираюся. В одній із мереж супермаркетів ціну на пакетики вже встановили. Без ручок – 9 копійок, з ручками – 12. Я буду купувати тільки по 2 рубля. Мені потрібно. Дніпрянин Сергій набрав у візок з десяток пакетиків. Ціну вважає прийнятною. Чоловік розповідає, закупки робить двічі на тиждень, а носити весь час пакети із собою попросту забуватиме. Я другого виходу не. Вони удобні, вони... Тобто, треба просто розуміти, якщо ти хочеш щось замінити, спочатку пропонуй людям щось таке, щоб можна було це діло зробити. Уряд встановив ціну на пластикові пакети – від 2 до 3 гривень за штуку. Зробити платними поліетиленові торбинки – це перший етап закону про обмеження обігу пластикових пакетів. Попереду ще два. З березня 2022-го продаж таких мішечків заборонять повністю. Як альтернативу запропонують біорозкладні. Виняток для м'яса, риби та сипучих товарів. А з 1 січня 2023 року пластикові пакети мають зникнути з продажу зовсім. 12 копеек. Девочки, ну все равно нам никто бесплатно ничего не давал. А теперь в открытую. Да, бабушки будут вязать торбинки. Зшити мішечок із тканини можуть не лише бабусі, а будь-хто. Вже декілька років полотняну торбинку як альтернативу пластикові використовує Оксана. Вперше шила для себе, а згодом перетворила це в хобі. А зараз це вже її спосіб заробітку. Перше я пошила для себе, тому що ці кульки, які були просто скрізь у мене вдома. І я побачила відео, що можна використовувати такі торбинки. Я пошила для себе, просто самі користуватися. І потім мене побачила мама, подруга, ой-ой-ой, давай нам, таке класне. І ми користувалися, там і горя собі не знали. А потім я вирішила, одна жіночка в мене в магазині побачила ці торбинки. Боже, яка краса, а де ви взяли, а давайте мені. В асортименті Оксани і мішечки, і пакети, і торбинки. Каже, вони екологічні – з бавовни, льону та плащівки. Найбільше попитом користуються мішечки із сітки. Дівчина додає, такі вироби легко прати, та й прослугують вони щонайменше декілька років. Коштує такий мішечок – від 40 гривень. Вона прозора і на касі видно, що ви туди поклали. Продавцям зручно оцінити, зважити, там пробити все це по чекам. Тому і вона дуже міцна. Здається, сітка ну, така не дуже, але вона витримує дуже велику вагу і вона прозора і легка. До 500 пластикових пакетиків на рік використовує одна людина, кажуть екологи. Пакет маєчка, до якого ми звикли, то він буде розкладатися найменше 20 років. І щоб ви розуміли, зараз залишки мікропластику знаходять не тільки у рибі, а навіть зараз вже в водопроводній воді. Ми потрапляємо і ми п'ємо мікропластик. І навпаки, біорозкладний пакет
як затверджено законом, він розкладається на природній елемент, наприклад, крохмаль. І розкладатися він буде 3-5 років, не більше. Контролюватиме виконання антипластикового закону Держпродспоживслужба. У разі порушення магазин зобов'язаний сплатити штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень, а за повторне порушення – до 34 тисяч. Екологи ж наводять ціну безкоштовним пакетикам. За рік людина з водою та харчами з'їдає пластика розміром з банківську картку. Ольга Величко, Василь Самовар, Олександр Вернегоров та Сергій Макаров. Open News, телеканал «Відкритий». Сучасне обладнання для ПЛР-діагностики є тепер у 21-й лікарні Дніпра. Це один із 6 лікувальних закладів міста, для яких коштом міського бюджету закупили таке устаткування для діагностики коронавірусу. Придбали необхідні витратні матеріали. Наразі в закладі від COVID-19 лікують 122 пацієнти. Загалом у стаціонарах 8 госпітальних баз Дніпра майже 500 пацієнтів з короною. Мы можем делать сразу же или 12, или 36 исследований в течение 2 часов. Раньше было так, мы собирали мазочки, образцы, отвозили их в областной лабораторный центр. И ну, в среднем мне жаловаться, конечно, на областной лабораторный центр я не буду. Почему? Потому что мы где-то до суток ответ получали. Сейчас мы ответ получаем в течение 3, максимум 4 часов. Конечно же, это, скажем так, дало возможность нам как можно быстрее ставить диагноз. За добу в Україні зафіксувало понад 11 тисяч коронавірусних хворих, натомість одужало майже 24,5 тисячі. 442 людини померли. В антилідерах заражень Дніпропетровська, Донецька, Полтавська області та Київ. У нашому регіоні діагностували 740 нових випадків ковід. Подолали хворобу 1500 пацієнтів. На стаціонарному лікуванні 2000 заражених, 20 людей на апаратах ШВЛ. Про це під час брифінгу розповів перший заступник голови облдержадміністрації Володимир Орлов. Наразі госпітальні бази області заповнені на 28%. Майже всі пацієнти в стаціонарі не імунізовані. Загалом на Дніпропетровщині принаймні одну дозу вакцини має 49% дорослого населення. Область повністю забезпечена всіма вакцинами. На даний час на складах ми маємо майже 560 тисяч доз вакцин. Наразі працюють 33 центри вакцинації населення, 217 пунктів щеплення, а також 120 мобільних бригад, які продовжують вакцинувати. Я хочу ще раз наголосити, для того, щоб область не увійшла у нову хвилю коронавірусної хвороби, нам потрібно, щоб вакцинація була десь на рівні 70%, тобто 2 дозами. Зізнався, уникнув кримінальної відповідальності. Люди, які купили фальшиві ковід-сертифікати, але хочуть виправити свою помилку і вакцинуватися по-справжньому, мають зробити кілька кроків. Про це повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Людина звертається до сімейного лікаря або медпрацівника в пункті щеплення. Ті викликають правоохоронців, які фіксують наявність фейкового документа та зізнання у скоєнні правопорушення. Якщо псевдощеплений всіляко сприяє розкриттю злочину, на покарання його обійде. Статус учасника кримінального провадження з людини знімається за клопотанням прокурора через суд. Саме відповідна ухвала суду є підставою для звільнення особи від кримінальної відповідальності, яка раніше придбала документ. Кого точно не торкнеться звільнення від кримінальної відповідальності? Осіб, які виступили організаторами або брали участь у таких злочинах. Вони свідомо стали на цей шлях з бажанням заробити на пандемії. Зазначимо, через порушення ліцензійних умов та протоколів проведення імунізації лікарня в Ужгороді, де вигадали процес анонімної вакцинації, виключили з переліку закладів МОЗ, які проводять щеплення від ковід. Нині там триває перевірка. Черга МБІ. З 15 грудня в Україні стартує експериментальний проєкт «Електронна черга перетину кордону». Його затвердили на засіданні уряду у четверг. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, Україна має значний транспортний потенціал, тож наші пункти пропуску не повинні ставати перепоною для його реалізації. Тому урядовці ухвалили план їхньої модернізації. На українських кордонах осучаснять 20 пунктів пропуску та збудують 12 нових. Загальний кошторис програми – майже 10 мільярдів гривень на 3 роки.
Така електронна черга дозволить її користувачам швидко проходити оформлення, а транспортним засобам не простоювати по декілька днів, що суттєво зменшить видатки бізнесу. Ідея роботи черги доволі проста. Бронювання часу, коли можна перетнути кордон, також будуть створені комфортні зони очікування. Плюють в обличчя, трощать салони та розбивають вікна. Так нерідко поводять себе пасажири громадського транспорту. Такі випадки почастішали, коли Дніпропетровщина увійшла до червоної зони карантину. Через такі дії пасажирів представники електротранспорту називають останні місяці чорними, а водії автобусів звільняються. Інший бік протистояння – пасажир-водій. Далі в сюжеті. П'яний дебошир кидається на водія з кулаками. І таке майже щодня. Трапляється, що комусь з пасажирів не сподобалося зауваження кермувальника щодо дотримання карантинних норм. В іншого день не склався, тому вирішив відігратись на водієві. Конфліктував із пасажирами і водій Іван. Ми його з пасажирами висадили, все. Він оббіжав машину, ударив у це стекло. От, я не знаю, чим воно просто висипалося все. Іван Олександрович 10 років за кермом маршрутки, підрахував щодня з десяток скандалів з пасажирами. На цей випадок при собі має заспокійливе, каже, люди стали агресивнішими. Ділаєш замічання чоловіку, без маски сидить. Ділаєш замічання, а ти що, а ти хто? Ну і починається от этот вот конфлікт. Директор АТП Віктор Бевзюк каже, раніше було 1-2 напади на водіїв на рік, тепер до десятка на тиждень. А скандалів і не порахувати. Лише за останній місяць парк втратив через це 40 водіїв. Увольнення в нас йдуть. От більшість із-за льодної категорії, із-за от цих всіх скандалів. Многі, я по-чесному скажу, приходять і говорять, можна я уволюсь на місяць? Я кажу, зачем? Ну я уволюсь. Я віддохну, а потім прийду. Особливо пасажири розійшлись у поглядах з водіями після впровадження червоної зони карантину. Маски обов'язкові – це півбіди. Карантинні умови не дозволяли перевозити пасажирів стоячи. Черги на громадський транспорт у час пік росли немов дріжджі. Емоції людей теж. У хід йшли кулаки. Було багато таких випадків, тобто за перший тиждень це було 11 випадків нападу або на водія, або пошкодження саме рухомого складу автобусних перевезень та електротранспорту. Перевізники звертаються до органів національної поліції щодо кожного з цих випадків для встановлення особи, що скоїла такий напад, та притягнення його до адміністративної відповідальності. Свою агресію пасажири виміщають не тільки на водіях, а й на транспорті. Маршрутки, трамваї, тролейбуси з розбитими вікнами, пошкодженими сидіннями. Поки техніку ремонтують, підприємство втрачає гроші. За 9 днів цього місяця у нас вже пройшло 3 акти вандалізму. Це розбите стекло трамвая 9-го маршрута, це вирвана розетка, USB-розетка в тролейбусі Б, а також розбите лобове панорамне стекло в новому тролейбусі 21-го маршрута. Тролейбус знаходиться в депо, його ми не можемо отремонтувати, тому що везуть з Білорусі запчасті. Ці ситуації, вони загалом під впливом емоцій, якихось п'ятихвилинного якогось там пориву на роки розтягнеться, а в обвинуваченого, неважливо, хто це буде, там, чи водій, чи пасажир, в нього є обов'язок з'являтися кожного разу до суду. І незважаючи на те, що відбудеться судове засідання, чи він повинен всі свої справи залишати і приїздити до суду. З практики Ігоря Савченко скандали між пасажирами та водіями можуть закінчитися лайкою або ж побиттям. Одна людина нанесла один удар, інший по голові, звичайний удар, а хтось взяв і вмер. Поведінку пасажирів можна пояснити. Включається первісний інстинкт виживання, каже психологиня Еліна Карепова. Виживання, що там робити? И как вот что угодно. А поскольку тут особо ничего не сделаешь, то ближайшее, до кого можно дотянуться, чтобы что-то изменить, ну, это будет маршрутчик, который либо сам такой думает психологически, взять, не взять, заработать, не заработать, да? И, ну, кто-то берет, кто-то не берет. До биття водіїв та пошкодження транспорту можна і не доводити ситуацію, переконана Еліна Карєпова. Пасажир та водій мають зрозуміти, вони в одному човні, в одних умовах. Обидва мають виконувати карантинні вимоги. Олександр Тушенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». При
придбала 30 комфортних ліжок і обладнала ще дві кімнати. У Дніпрі оновили соціальний гуртожиток. Із січня 2022 року в закладі зможуть жити молоді матусі з немовлятами, які опинилися у складних життєвих обставинах. У помешканнях встановили ліжка для мам та малечі, декілька шафок, дитячі стільці та горщики. Зараз там безкоштовно мешкають 22 людини. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування від 15 до 23 років. Я тут живу полтора года, мне здесь нравится, здесь есть все условия, здесь тепло, есть, ну, то есть душ, возможность готовить, ну, то есть здесь хорошо. Мы будем устраивать деток в детский сад, а мамочки должны или учиться, или работать, потому что ну, мы, у нас общежитие такое, что здесь нужно все бесплатно, коммунальные услуги, а вот проживание... Они должны обеспечить свое сами, то есть питание, сами обслуживаться должны, покупать вещи. Это. А для этого нужно или работать, или учиться, чтобы получать или стипендию, или заработную плату. Якісне дозвілля для жителів Лівобережжя Дніпра. Місцевим обіцяють облаштувати нові рекреаційні зони. Зокрема, на Калинові майже завершили будівництво невеликого скверу Євгена Клочка. Занедбану територію перетворюють на комфортну зону відпочинку. Наразі вже майже готові майданчики для дітей. Крім того, підрядники оновили освітлення, встановили огорожу, але при цьому зберегли зелені насадження. А в районі проспекту Калнишевського у сквері Олександра Усачова вже обладнали скейт-парк. Нині він один з найбільших в Україні. Зону відпочинку добудують вже в 2022 році. Там з'являться прогулянкові алеї, сучасні вуличні меблі, зелена зона та камери відеоспостереження. Про нові зони відпочинку жителі просили неодноразово. Влада врахувала їхні побажання. Мамочкам з дітками і пенсіонерам місця тут не було. Я з удовольствием смотрю на кількість лавочок, на вот эту вот спортплощадку, нам это очень нравится. Сегодня мы обсудили с подрядчиком, то есть будут в том числе в сквере Усачева высажены дополнительные деревья. И финальная его вообще очередь, которая дальше уже пойдет к улице Осенней, мы ее будем планировать в 2023 году. Не говоря уже о том, что в окружающие дома будем делать термомодернизацию по образцу, как это было произведено на сквере Слобожанск. Оновлюють вперше за півстоліття. У Новомосковську реконструюють головну спортивну арену «Металург». Там облаштовують сучасне футбольне поле, трибуни та зону для занять легкоатлетів. Футбольний майданчик буде з натуральним газоном. Нині підрядники влаштовують шар дренажу. Глядацькі трибуни на 1500 вболівальників будують з нуля. Вже звели дві, на черзі ще одна. Перший ряд буде зручним для людей з інвалідністю. Під трибунами облаштують роздягальну і душову, а вздовж арени – бігові доріжки з нетравматичним покриттям. На стадіоні одночасно зможуть займатися понад 100 спортсменів. На Дніпропетровщині приводимо до ладу спортивну інфраструктуру. Це і пришкільні стадіони, спортивні майданчики, а також стадіони у містах та містечках нашої області. Одним із об'єктів програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» є стадіон «Металург» у Новомосковську. У нас в місті дві дитячі спортивні школи, і в кожній школі є відділення легкої атлетики. И вообще традиция легкоатлетическая в городе Новомосковске очень, так сказать, огромная, потому что легкая атлетика когда-то занимала в городе первое место среди видов спорта. У нас одномоментно на этом стадионе занималось 6 чемпионов Украины, из них 5 мастеров спорта Украины. Поэтому, конечно, мы с нетерпением мы ждем сдачи в эксплуатацию этого объекта. Ой, на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Музичні колективи Дніпропетровщини відзначили своє 5-річчя у складі світової нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Колективи «Краниця», «Богославочка» та «Першоцвіт» заспівали самобутні пісні про козацькі походи та будні. Це щоб ще раз нагадати про важливість збереження козацької творчості. Спілкувалася із берегинями Запорізької думи і наша Анастасія Вільхова. Щоб роса не впала, а пташки не ходили.
Зберегти автентичну пісню, яка ще з часів прабабусь співається на Дніпропетровщині, найголовніша мета першоцвіту. Колектив вже 37 років виконує співанки саме так, як робили це їхні пращури, каже учасниця гурту пані Тетяна. На думку жінки, найдієвіший спосіб зберегти козацьку пісню – це виконувати її в оригіналі. Автентично вони виконуються лучше і так должно бути. Не переробляти по-современному, як зараз переробляти, іменно в такому жанрі виконувати. Традиційно в козацьких піснях сольно заспівують високим голосом. Хорова частина має триголосну основу. Співанки, як правило, без інструментального музичного супроводу та наспівуються переважно жінками або ж разом із чоловіками. І загер, вилітав сокіл, ой, захотарає. Як самоучки. Щось керівники показували, щось бабуськи, ми з ними сідали, то вони мені на вухо співають, і тоді я місті з ними співала. А ось Катерину із колектива «Криниці» козацька пісня супроводжує з малку. Та я на них виросла. Я ще ж застала, коли ця пісня ще звучала під хатами, як кажуть. Вечірком сходилися сусіди, жіночки, і співали біля двору. Як же мені, воно десь там було на підсвідомості, а тепер воно... Катерина каже, виконати козацьку пісню, наче повернутися в дитинство до бабусі. Бабуся моя, знаєте, як співала? Вона гляділа мене, я знала, де вона. Вона дуже, в неї були хороші дані. Вона мене виводила, як я була ще маленька, років 3, і в мене така лозинка була, і по призбі я це ходила по хат, під хатою, і співали ми з нею. Вона завжди співала, що б вона не робила, чи картоплю копала, чи що б вона не... Я завжди чула, де моя бабуся. Ой, ручками, ножками тяжело, ой, ручками, ножками, браття, тяжело. Ой, на серденьку весело. Затяжні або ж козацькі пісні Дніпропетровщини стали частиною спадщини ЮНЕСКО ще у 2016 році. Це друге явище регіону після Петриківського розпису, що отримало такий високий статус. Унікальні співанки передають із уст в уста, та через похилий вік виконавців і відсутність наставників традиція може перерватися. Головна мета ЮНЕСКО – не допустити щезнення. Ці колективи сьогодні цю традицію передають. Є навчальні заклади, які на сьогоднішній день викладають традицію козацького співу, є методичні розробки, є дослідження. І це все завдяки саме тому, що відбулося 5 років тому. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних новин. Дніпровські бадмінтоністи в ударі. Із 6 нагородами повернулися додому із Миколаєва вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи імені Вавілова. Так Денис Мальнев став абсолютним бронзовим призером всеукраїнських змагань, а Кароліна Баштаненко і Вадим Сапожников завоювали медалі срібного ґатунку. Із майбутніми зірками бадмінтону поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Смеш – коронний удар 12-річного дніпровського бадмінтоніста Дениса Мальнєва. Саме цей технічний елемент допоміг представнику спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова тричі піднятися на 3-ю сходинку п'єдесталу на турнірі у Миколаєві. Спортсмен завоював бронзу в одиночному і парному розрядах та міксті. Особливо цінна медаль в одиночці, зізнається Денис. Мені запам'ятався більше всього поєдинок з Іваном Джусом. Це був поєдинок за 3-тє місце в одиночці. Ми грали в 3 партії. Я почти виграв вторую, але все одно програв. І прийшлося грати третю, і в третій я його все-таки одолів. Нати з ракеткою і воланом і 11-річний Вадим Сапожников. У Миколаєві юний вундеркінд несподівано для всіх дістався фіналу в одиночній категорії. Вистояти у гарячих баталіях йому допомогли наполегливі домашні тренування, розповідає хлопець. Я не рахував того, що я буду в фіналі. Я думав, що я десь буду в четвірці або восьмірці. А так
за счет своей подготовки я вошел в финал и завоевал второе место. Ще одна срібна медаль на цьому турнірі в активі дніпрянки Кароліни Баштаненко. 13-річна кандидатка у майстри спорту України виграла нагороду в дуеті з харків'янкою Юлією Фоміною. У парній грі багато нюансів, пояснює дівчина. Во-первых, взаємопонимання і удари вниз. Тому що навішувати в парній категорії не дуже. Там тобі... Вообще парная игра – это смеж добивания плоско, никаких высокодалеких. Ну и подставки, сбросы. Дніпровські бадмінтоністи тренуються щодня по декілька годин. У спортивній школі імені Вавілова вони відточують свою майстерність під керівництвом досвідчених наставників. Азам, а в подальшому і секретам гри, їх навчає майстерка спорту Олена Резник. У нас діти дуже перспективні, вони стараються. У них найголовніше є рвіння і хотіння. Ми працюємо, вся фізична підготовка у нас на рівні для підготовки, для ігри в Харкові. І на Україні. Саме головне – психологія. Вони не повинні боятися. Наразі дніпровські бадмінтоністи беруть участь у відборі на юнацький чемпіонат Європи, який відбудеться у 2022 році у Фінляндії. Щоб туди потрапити, їм потрібно пройти нелегкий шлях. Перше випробування – всеукраїнський турнір у Харкові, що стартує вже наприкінці грудня. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на ютуб-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим. Вдалих вам вихідних!